Фармадол – таблетки від головного болю. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на п'ятницю, на 8 вересня. Новин у нас сьогодні предостатньо. Продовжуються інтенсивні бої на багатьох напрямках. Росіяни покидають Кліщіївку, і цьому вже є відеопідтвердження. І тікають вони звідти під вогнем українських військ, мінометним і артилерійським. Поруч наші наступають біля Андріївки та Курдюмівки, і там теж є просування. Це все бахмутський напрямок. Біля Авдіївки збройні сили України раптово перейшли у наступ і відкинули росіян біля Опетного і наступають в напрямку Донецького аеропорту, і там дуже близько до аеропорту залишилася несподівана зміна в районі Авдіївки, власне, на фронті. І останнім часом, як то кажуть, нічого не предвіщало, але це сталося. І біля Приютиного, це вже південь у нас, Бердянський напрямок, там росіяни провели успішну контратаку, чи це змінює якусь ситуацію, саме на стику Запорізької і Донецької областей. Будемо про це говорити. Крім того, багато ракетних ударів сьогодні. Суми, Запоріжжя, Кривий Ріг, в Кривому Розі, на жаль, є і загиблі. Так само застосовують росіяни іскандери, а на Одещину за цей тиждень вже п'ята атака шахедів. Маємо про що говорити. До теми Костянтинівки теж сьогодні повернемося. Тому будемо рухатися до огляду. Почнемо наш сьогоднішній огляд із такої милої фотографії, доволі веселої. Це те, як росіяни намагаються рятувати свою авіацію від України. Українських дронів. Адже у нас на екранах сушка російська, кажуть, Су-34 – це літак, тобто цей новітній, який обклали якраз шинами з усіх боків, там, бачу, навіть на двигуни понатягували ці колеса, власне, цю гуму. Ну, напевно, за задумом, цей гумовий резиновий панцир має врятувати літак від дронів. Дрон, очевидно, на підльоті має просто врізатися в одну із цих покришок і амортизувати, відскочити назад. Не знаю, як це має працювати. Хтось із коментаторів пише, що ці покришки мають зробити літак менш видимим для дрона і для камер тепловізійних уночі. Як це працює, складно сказати, побачимо. Ну, але шини справді добре горять, і навряд чи це надійний захист від дронової атаки. Нагадаю, що Су-34, цей літак, власне, росіяни вже ніби використовують для так само для запуску кинджалів, гіперзвукових ракет. Принаймні, про це повідомляє їхні Міноборони представники про те, що відбувся такий от проліт уже і запуск пробний кінджала, навіть не пробний, а вони стверджують, що запустили цей кінджал із Су-34-го саме у районі введення бойових дій в Україні, по українській території, і нібито це був успішний запуск. Підтвердження чи спростування з українського боку цього випадку немає, тому тут довіряти до кінця, власне, російській заяві не можемо. Але відразу ж з'явилися такі застереження, що якщо дійсно росіяни будуть переводити Су-34 успішно на платформи, використовувати їх як платформи носії кінджалів, то збільшиться кількість повітряних тривог по всій країні, тому що раніше лише зі зльотом мігів 31К ця тривога відразу ж лунає по всій країні, тепер кількість з цих платформ може стати більшою і мати більше психологічний такий вплив, власне, в контексті звучання повітряних тривог. Ну, поки що складно сказати, чи росіяни справді будуть системно використовувати ці літаки. Поки що вони системно їх накривають покришками, гумою, аби захистити від дронових атак. Перейдемо до карти бойових дій. До Сум спочатку рухаємося, оскільки сьогодні, власне, Сумщину і Суми обстрілювали ракетами росіян і били по приватному сектору в районі проспекту Козацького. Зруйновано приватні будинки, один повністю, сусідні сильно постраждали. Бачимо, як працюють наші рятувальники. На щастя, вдалося врятувати місцевих мешканців, жінку і чоловіка, які проживали у цьому будинку. Потім ще й собаку врятували наші пожежники, рятувальники. Честь і хвала їм, і подяка за цю роботу. Отже, Суми близько до російського кордону і були обстріляні російськими ракетами. Які ракети росіяни використовували в випадку Сум, ще з'ясовують. Є там різні версії, але стосовно Запоріжжя і Кривого Рогу, то така версія
версія побутує, що це різного типу іскандери були застосовані. Ну, суми, на жаль, можуть дістати від кордону російського і іншими типами ракет, в тому числі С-300. Кажуть, що якраз це в цьому випадку була балістика, а не крилата ракета. Що саме намагалися влучити, складно сказати. Поки що це виглядає як чистий терор проти звичайних мешканців Сум, бо по будинках в приватному секторі прилетіла ракета, і велике диво, що ніхто не загинув. Тим часом ми рухаємося до Куп'янська і до ситуації в районі Сеньківки. Сьогодні вдалося поспілкуватися у нашому ефірі із начальником прес-служби Східного групування ЗСУ військовим Іллею Євлашем. Він розповів про Сеньківку, про Лиман перший, і військові, які на цьому напрямку якраз тримають оборону, теж маємо з ними контакт. Розповідають про те, що штурми на цій ділянці, на цьому напрямку з боку росіян не припиняються, штурми постійні кожного дня, вдається тримати оборону за цих умов. Справді підтверджується інформація про переведення значних резервів росіян на південний напрямок, у Запорізьку область, на Донеччину, де росіяни відступають під натиском українських військ і там намагаються зміцнити свої резерви. Але тут було сконцентровано так багато військ в районі Куп'янська, що резервів сил поки що у ворога вистачає, аби продовжувати наступальні дії. Застосовують також авіацію дуже активно. Це і штурмові літаки, і бомбардувальники, і також застосовують К-52 алігатори. Ми вчора показували, як було знищено в районі Миронівського біля Світлодарської, там дуги в тому районі, цілий склад із ракетами, вихери для цих гелікоптерів, збивають час від часу ці К-52 алігатори, але їх ще доволі багато у ворога є і застосовують їх і на цьому куп'янському напрямку росіяни. Про те, як працює російська авіація, можуть свідчити наступні кадри. Це бомбардування села Петропавлівка, яке поруч з Сеньківкою тут розташоване, і там на це село скинули росіяни керовану чи кориговану авіабомбу КАБ-250 кілограмів. Її така бойова вибухова частина. Бачите, наскільки постраждало навколишнє середовище, навколо епіцентру вибуху цієї бомби. Просто знесено паркани, будівлі розбиті, дерева поламані, кратер там величезний зяє посеред власне цієї цього подвір'я, так, чи це сад якийсь. Отже, на околиці цього села вгепнулася, впала ця бомба. Насправді, чого от, власне, там намагалися, кого намагалися дістати, що намагалися знищити, складно сказати, бо це просто хата сільська постраждала, в неї кинули, чи біля неї цю бомбу, поранено місцевого мешканця. Ну, можливо, окупанти вважали, що там військові живуть, або що село Петропавлівка, воно дуже близько тут від лінії фронту, від Сеньківки, це 5-6 кілометрів, ну і я що переважно людей звідти евакуйовують, забирають цивільних мешканців, але дехто залишається, є люди, які відмовляються їхати геть у процесі евакуації. І от такого чоловіка, 68 йому років, було поранено в Петропавлівці. Якраз старші люди переважно і залишаються в своїх домівках, незважаючи на бомби, на міни, на обстріли постійні. Отже, це якраз оця ділянка фронту. Росіяни тут не просунулися, жодних змін тут немає, але ситуація, бачите, дуже напружена. І бомбардують, обстрілюють тут росіяни нещадно все навколо. Далі у нас також продовжуються бої біля Новоєгорівки. Це ми вже до Сватового по карті рухаємося. Про Новоєгорівку предостатньо ми цього тижня говорили. Важливо сказати, що тут бої йдуть, перепрошую, не будемо міняти тут ми зараз фон, виміряємо, навіть не виміряємо відстання, позначимо цей район. Бої йдуть за цю висоту 198 на північ від Новоєгорівки, і раніше тут перебували, закріпилися українські війська, зараз ця територія у сірій зоні перебуває. Щоб показати зміни, ми відмотаємо трохи таймер назад на 6 число, і бачите, що росіянам в ході своїх штурмів і атак вдалося дещо відтіснити тут українських військових. Це ще за 6 число, нагадаю, за позавчора фактично ситуація.
І от відтоді вона не змінювалася. От маємо карту оновлену на пізній вечір, фактично на початок сьогоднішньої доби. І ця висота зараз перебуває тут у сірій зоні. Про це пишуть і росіяни самі, їхній канал, той же Воргон запише. І бої тут продовжуються. Окупанти доволі багато тут резерву підтягнули, в тому числі бронетехніку, в тому числі танки Т-90 «Прорив», дуже багато артилерії різноманітної і тримають тут оборону з усіх сил українські військові. Адже важливий цей напрямок і ця висота в тому контексті, що ворог, по-перше, тут намагається вийти на адмінкордон Луганщини і Харківщини. Це те, чого вони не можуть ніяк виконати, попри всі там заяви і обіцянки різноманітних колаборантів і гауляйтерів. Але в стратегічному сенсі далі окупанти прагнуть чи фантазують собі прорватися аж до Борової, сюди, до ріки Оскіл. Це в них завдання максимум в цьому районі. Власне, наступ біля Куп'янська, біля Синьківки, Петропавлівки слід розглядати фактично в одному пакеті, в одному контексті із цим напрямком біля Сватового, біля Новоєгорівки боями і так далі, бо тут на Борову дуже важливо окупантам прорватися, і фактично вони хотіли би весь оцей район, фактично берега Осколу, окупувати і зайняти вже лінію оборони взимку чи до зими саме по річці Оскіл. Ясно, що цього їм не вдасться зробити, але дуже багато зусиль вони тут докладають, намагаються саме тому тиснути на цю ділянку біля Новоєгорівки, щоб тут прорвати фронт. Тому до цієї ділянки, до цього району максимальна наша увага. Далі рухаємося до Лиманського напрямку, до Кремінної, але перш ніж продовжити свою розповідь, друзі, я хотів би вас попросити поставити лайк нашому огляду, написати свій коментар, або не забути написати цей коментар в кінці відео. Я подивився нашу статистику, виявилося, що 60% наших глядачів не підписані на канал 24-го, а дивляться наші огляди постійно, кожного дня. Тож підпишіться, аби не пропустити наступний огляд. Ну і важливо, звичайно, щоб коментарів якнайбільше і лайків з'являлося під нашим відео. Це допомагає просувати огляди на YouTube. Дякую кожному, хто щойно поставив лайк і хто не забуде написати коментар до кінця нашого огляду. Отже, рухаємось далі. Часу не втрачаємо. Креміна, Лиманський напрямок. Сьогодні коротко, бо я вже достатньо про це сказав у минулих наших випусках за цей тиждень. Бої відбуваються особливо активні в лісах Серебрянського лісництва в районі Сіверського Донця. Ось тут на південь від Діброви, ближче до села Шепелівка. І за цей тиждень тут були успіхи українських військ, просування приблизно на півкілометра у районі, власне, ось цієї ділянки. Це ближче до так званої Братської могили, як її називають цей район, бо там ще, це ще назва з Другої світової війни, тут ніякого зв'язку з останніми подіями немає. Але, насправді, в цих лісах дуже багато крові було пролито у ході різноманітних наступів, контрнаступів, і насправді лінія фронту тут рухалась туди-сюди за останній рік, фактично майже за рік від часу успішного наступу на Харківщині наших військ, коли вже дійшли до Сватового, до Кремінної фактично. От відтоді ці ліси стали ареною дуже жорсткого протистояння, боротьби і залишаються такою ареною до сьогодні. Підсилено було тут присутність наших бригад, наших військ підрозділами, в тому числі і Азова за останній час, і ситуацію вдалося стабілізувати. Всі мрії ворога прорватися на Ямпіль, на Лиман, от у цьому напрямку не збулися, і наразі шансів їх втілити у ворога нема. Тобто фактично стримують і в районі Новоєгорівки спроби прориву ворога на Борову, і ще північніше біля Синьківки спроби прориву ворога на Куп'янськ. І тут на Лиман, на Ямпіль теж ворог не може прорватися, але бачите, кількість цих червоних стрілочок, які вказують на постійні штурмові наступальні дії окупантів, в тому числі на село Білогорівка біля Сіверського Донця та інші тут важливі ділянки фронту. До Бахмута рухаємося. Є повідомлення від нашого генштабу про успіхи в районі Ягідного і Оріхово-Васильівки, але на мапі вони не відзначені, ці успіхи. Можливо, йдеться про якісь тактичні здобутки, про здобутки кращих позицій, от, які поки що зарано світити, показувати на карті, але бої справді активізувалися і в районі тут Оріхово-Васильівки, Дубово-Васильівки, Ягідного, тобто на північний фланг чи бік від Бахмута.
теж доволі тут гаряче. Але більшість новин у нас із Кліщіївки, із цього району. Насправді, просування тут у Кліщіївці було зафіксовано раніше, ото вчора ми говорили про нього, доволі значне. Тобто, такий кілометр і більше вдалося відтіснити ворога до залізничної лінії і цих водойм, які на схід від Кліщіївки розташовані. І тепер уже з'явилося сьогодні відео того, як окупанти через цю дорогу на півночі Кліщіївки, останній район, останні вулички, які вони ще утримували, контролювали окупанти, вже звідти відступають туди за залізницю по дорозі, яка веде на північ на Бахмут. Я лише покажу короткий такий скріншот, навіть, ну, просто кадр із цього відео, де нема окупантів, тому що от по цій ґрунтовій дорозі просто групками бігли окупанти на тому відео. Ви можете це побачити, власне, на багатьох телеграм-пабліках, присвячених бойовим діям. І от якраз стоп-кадр із цього відео, якраз прильот по окупантах по цій дорозі, вони відступали під акомпанемент української артилерії, українських мінометів і з втратами, очевидно, значними втратами. Лише вчора ми бачили якраз кадри кадирівців, ахматівців, так, які тікають з Кліщівки з пораненими, зі значними втратами і зализують рани на ходу, власне, відступаючи з цього району. І з'явилися вже нові кадри того, як росіяни тікають тими дорогами, які їм ще доступні, покидаючи Кліщівку. Є коментар такий стриманий на цю тему, і можна його дотримуватися, що рано ще радіти, що треба закріпити на цих позиціях, що треба повністю зачистити Кліщіївку. Тут залишається, от бачимо, по лінії залізниці ще такий доволі великий шмат території, яку треба зачистити, але очевидно, що події розвиваються на користь наших військ, і оцей натиск останнім часом дає свій результат. Події тут активізувалися і після приїзду генерал-полковника Сирського, який навіть публічно звернувся до військових з таким наказом чи проханням дотиснути Кліщіївку і звільнити її. І сьогодні вже у нас надходять дані і зміни на карті з південнішої ділянки фронту від Кліщіївки. Між Андріївкою і Курдюмівкою теж відбулося просування наших військ, ось ви його і бачите зараз на карті, до залізниці. Так само і за цю залізницю ворога було вигнано. І от витіснення ворога доволі успішно відбулося. Бачите, на кількасот метрів уперед вдалося просунутися нашим військовим туди. Стабілізаційні заходи ведуться у всіх цих районах, де відбувається просування, і в самій Кліщіївці, і південніше. Андріївка поки що тут ще так стерчить таким квадратиком за лінією фронту, за лінією залізниці, але очевидно, що це питання так само найближчого часу, і тут ситуація теж має змінитися. От така у нас безпосередньо біля Бахмута ситуація. Ще, власне, у цьому районі у нас залишається не до кінця закритою тема обстрілу Костянтинівки, містечка, так, чи великого такого міста в цьому районі великого, безумовно, якщо порівнювати з сусідніми населеними пунктами, яке розташоване якраз в районі ведення бойових дій на Бахмутському напрямку. Це важливий логістичний центр, який лежить на перехресті основних доріг в цьому районі. Ми про це вчора вже говорили. І там триває дискусія на багатьох каналах, які обговорюють події на фронті. Що саме сталося, за яких обставин ракетами обстріляли Костянтинівку, звідки летіла та ракета. Вчора ми трохи це питання порушили. Не всі коментарі, звичайно, були позитивні, і саме цього я очікував, бо дехто вважає, що ту версію, яку поширює CTI, Conflict Intelligence Team, і їхній там засновник Руслан Лівієв, не потрібно її поширювати, бо це російське ІПСО. Я не вважаю, що це російське ІПСО, я вважаю, що ця версія просто недостатньо доведена, але вона так чи інакше би розлетілося різноманітними каналами поширення інформації, ЗМІ і так далі. Тому ми намагаємося тут, і я, зокрема, бути максимально чесними з нашою аудиторією. І вірю, що у всіх нас є критичне мислення, ми можемо оцінити, наскільки ця версія вірогідна чи ні. В чому суть? Давайте ближче до діла, тому що крім Лівієва, ще Юліан Репке є такий німецький теж коментатор, оглядач, журналіст, який для Більду пише теж цю тему поширення.
Кучерєв у своєму цю версію, у своєму твіттері. І що важливо, ці журналісти, ці аналітики не наполягають на тому, що саме це була українська ракета. Ні, але вони вказують на те, що відео з місця події засвідчує, на їхню думку, знову ж таки, це уточнення, цей дисклеймер тут важливий, що ракета прилетіла із північного заходу. Орієнтуються вони лише на одне джерело, в цьому випадку на один, на їхню думку, доказ, це на камеру відеофіксації, і яка зафіксувала момент прильоту по цьому ринку центральному у Костянтинівці. Тут є стоп-кадри, вчора ми використовували це відео, його все одно нашим редакторам YouTube довелося заблюрювати, бо там є кадри жорстокості, і просто YouTube би цього не показав. От, але ми зробили просто стоп-кадр, я от його скопіював тут, і це основні моменти, вони тут обмальовані, на які звертають увагу Лівієв, Рябки і там і декілька інших коментаторів, так, які вказують на те, що люди на відео оглянулися ніби на звук ракети, яка летіла. Ця ракета відбилася на дахах автомобілів, на кузовах автомобілів, які там стояли поруч. Ну і ці два докази нібито вказують на напрямок прильоту ракети, і це північний захід. Це означає, що не з боку фронту, а з іншого боку ракета прилетіла. Крім того, вже потім додали в CTI, що вони вивчили відео після прильоту і район, де розлетілися якраз саме елементи ураження від ракети, тобто ці металеві там чи кульки, чи прямокутники, які розлітаються після вибуху і, власне, призводять до різних тяжких наслідків, вражають усе навколо. І, мовляв, саме характер цього вибуху, який на відео зафіксований, і потім на кадрах в момент прильоту, свідчить про те, що ракета з цього боку прилетіла. Якого саме типу ця ракета, є різні спекуляції, ми їх не будемо поширювати. Я лише скажу, що Міноборони України після версії, що це був артилерійський обстріл, потім вийшли з версії, що це була ракета С-300 російська. Чи може ракета С-300 російська залетіти з того боку? Ведуться дискусії, скажімо так, поки що жодних уламків ракети ніхто не показав. Є от дві версії. Одна червона лінія – це те, що малюють вище згадані оглядачі. Це північно-західний напрямок. Тобто там до Росії 200 кілометрів з Вовчанська. Так, від Вовчанська, вірніше, від Шебекіно, від російської території, не могла ця ракета прилетіти. Інший варіант – це зелена лінія. Це огинаючи, власне кажучи, по такій траєкторії, огинаючи Краматорськ, ракета могла прилетіти з боку Сєвєродонецька з окупованих територій. Ну, в росіян є, наприклад, іскандери, які можуть, іскандери К, крилаті іскандери, які можуть коригувати свою траєкторію і можуть змінити цю траєкторію. Власне, такий остаточний висновок можна буде зробити лише після вивчення уламків ракети. Очевидно, експерти, вже фахівці цим займаються. Те, що зараз є, недостатньо для того, щоб зробити остаточний висновок, яка це була ракета, з якого напрямку прилетіла, і це не можна буде сказати вже після вивчення уламків. Але ось ця версія є, і те, що ракета саме з північного заходу прилетіла, є декілька аргументів, які виглядають вагомими. Для когось так, для когось ні, але в принципі, от сходимося на тому, що ця версія має право бути, має право існувати. Це не означає, що вже потрібно лементувати, кричати «караул», «зрада» і так далі. Треба просто сприймати, що от вивчили відкриті дані аналітики, які в інших випадках доволі цікаво події коментують. І тут відкидати відразу цю версію чи замовчувати не потрібно. Але й розганяти зраду не потрібно. Вкотре сподіваюся на здоровий глузд нашої аудиторії, наших глядачів, і по коментарях вчора я побачив, що таких людей у нас абсолютна більшість. І хочеться просто зберігати чесність в наших оглядах, це те, що я ціную найбільше. Знову ж таки, доказовості, що це там українська ракета, немає, не існує наразі достатньої, і цю версію ми як основну в жодному разі не розглядаємо. Більше того, немає жодної потреби цю версію розвивати далі, бо цим саме користується російська пропаганда. Рухаємось далі від Бахмута, від Костянтинівки до Авдіївки безпосередньо.
І в Авдіївці нас чекають якраз добрі новини сьогодні. І це те, що відбулося на південному фланзі цього укріпрайону, в районі Опатного. Сьогодні вже цю зміну на карту внесли. Йдеться про раптовий такий контрудар по ворогу, бо від Опатного і Водяного окупанти постійно тиснули і здійснювали наступальні дії. Тут же у нас відбулося зворотні абсолютно українські військові, а саме йдеться про 59-ту механізовану бригаду, здійснили такий рух прорив вперед, фактично на таку кілометрову відстань, так приблизно кілометр вдалося пройти до Опатного, впритул до цього населеного пункту, відтіснити звідти ворога, і от фактично відбувається такий рух в напрямку Донецького аеропорту. Тут Донецьк зовсім поруч, до речі, от одразу місто Донецьк. Веселе, Спартак, Піски, Опетне, і тут якраз і розташований аеропорт Донецька. Отже, туди рухаються українські військові, зараз відтісняючи ворога. За останні дні було звільнено 2,5 кілометри квадратних площі в цьому районі. І для ворога, очевидно, така активність українських військ стала несподіваною, абсолютно неочікуваною. Росіяни от відійшли доволі швидко з цих територій, де раніше, от як свідчить навіть лінія фронту, намагалися прориватися в бік Авдіївки на північ і сподівалися на те, що саме тут їм вдасться цей укріпрайон прорвати, проламати. На північ від Опатного, в цьому районі, який зараз блакитним кольором позначений, був і доволі крупний опорний пункт ворога. Сьогодні він вже під контролем Збройних сил України, як заявлено, і продовжується натиск на ворога вже в Опатному. Можливо, вдасться вийти щонайменше от на лінію цих от водойм за Опатним і в районі Водяного, а може і розвинути успіх далі. Це для ворога дійсно така дуже неприємна ситуація і розвиток подій, де вони, напевно, розраховували навпаки розвинути в Авдіївці якісь свої штурмові дії, наступальні, тепер доводиться оборонятися. Ще у нас є повідомлення з Мар'їнки. Оперативна ситуація там така, що росіяни продовжують штурмові дії, як із північного сходу. На північній частині Мар'їнки так само і на західній околиці, тут в центрі, де напрямок удару вказано, це район, який ми часто оглядаємо, і пробують вони просунутися по цих двох ділянках, по цих двох напрямках, вулиці Зелена, Набережна, Каштанова, згадані в оперативній інформації стосовно Мар'їнки, де відбуваються бої. Тут тримається українська оборона стійко. Ну, а далі рухаємося вже безпосередньо на Бердянський напрямок. Вугледар сьогодні минаємо. Там активність є, але змін на лінії бойового зіткнення не спостерігаємо. А тут в районі вже якраз Старомлинівки, Старомайорського, ми бачимо, що фактично у нас по флангах ситуація розвивається безпосередньо. Біля завітного бажання від урожайного якихось рухів за останні кілька днів, напевно, за цей тиждень весь не бачимо і не читаємо про них у жодних джерелах, але були повідомлення дуже активні про бої в районі Новодонецького, і там певні тактичні просування наших військ відбувалися. Також наступ на Новомайорське на цій же ділянці продовжувався, який супроводжували артилерійською роботою активною наші військові. Поки тут прорвати прямо не вдалося лінію фронту, але вдалося змістити її в районі Новодонецького на нашу користь. Ну і поки що на підступах до цього населеного пункту ведуться бої. Натомість окупанти на західному фланзі, тут власне на захід від Старомайорського, в районі Приютного провели росіяни контратаку, яку сьогодні вже позначили на карті. Це, власне, вдалося їм відбити певні позиції на північний схід від Приютного, причому це значна дистанція, більше 2 кілометрів, просунутися знову той район водойм, річок місцевих, які от протікають на північ від Приютного, і де окупанти і тримали оборону. До кінця вони не відіграли ці позиції, не змогли просунути вперед. Ця місцевість називається Балка Грушева, Грушева Балка. Так от, до кінця те, що було, їм повернути не вдалося, але це все одно значне просування вперед, і тут треба реагувати, треба знову ж
ж таки вступати в бій, відтісняти окупантів ближче до Приютного. Отже, біля Приютного не так просто все складається, ворог чинить спротив і контратакує. Це те, що у нас по Бердянському напрямку, так званий Времівський виступ, що відбувається. Далі Роботине, Вербове, Новопрокопівка, район, про який теж ми багато говорили в ці дні, де теж були зміни, де були рухи на південь останні дні, ось як вони виглядали, тобто здалося тут розширити такий простір для маневру, для наступу і в бік Вербового, і в бік Новопрокопівки. За цю добу є певне просування, от звільнено, бачите, 26 квадратних кілометрів за останній час тут, і є просування по трасі в бік Новопокровки, не плутати ці два села, Новопрокопівка, вона на півдні, Новопокровка, вона на північний схід від Роботиного, по трасі з Новодонилівки і Малої Токмачки. Відповідно, тут вдалося, чи це може зміни за попередні дні, але кілька лісопосадок зайняти і зафіксуватися, закріпитися по них. Отже, одна лісопосадка, бачите, така рівна, вона йде рівною лінією перпендикулярно до траси, і ще одна. Тобто вдалося тут принаймні по двох цих лісопосадках закріпитися нашим військовим, і рух по цій трасі півтора майже кілометра становить. В бік Новопокровки теж важлива суттєва зміна. Магістральна траса у цьому районі Новофедорівку, вона минає, іде далі на Пологи. Тому дуже, дуже важливий шлях у цьому районі, який ворог використовує для своєї логістики, для свого постачання, для того, аби із Поліг рухатися на Новофедорівку, потім на Вербове, зокрема, і важливо цю трасу тут, звичайно, звільнити максимально, відрізати ворогу ці шляхи постачання. Біля Вербового продовжуються дуже активні бойові дії у полях. І зараз ми покажемо вам відео того, як росіяни бомбардують ті позиції, де вже закріпилися наші військові. Це теж кориговані чи керовані авіабомби, які російська авіація запускає по полях біля Вербового, біля Роботиного, по українських позиціях. Знову ж таки, багато хто зараз тут почне писати коментарі. А для чого ви це нам показуєте? Не показуєте, як росіяни кидають бомби по наших позиціях. А я буду показувати, тому що я вважаю, що це нам дає краще уявлення про те, на які складні бої відбуваються в цьому районі. І не штука навіть пройти мінні поля, обстріли ворожої артилерії. Тобто це надзвичайно складно, це просто така кривава героїчна робота, але це ще не означає, що справу зроблено. Можна зайняти ті позиції, які були в росіян, викорити звідти росіян, вибити їх з траншеї, з протитанкових ровів, пройти всі ці пірамідки, Суровікіна і так далі. А потім, що відбувається? Налітає ворожа авіація і накриває цей квадрат такими бомбами. Дуже потужними. Це може бути КАП-250, може бути КАП-500 або ще ваші бомби. І під цим бомбардуванням ще треба витримати і вижити якось, щоб продовжити наступ. Це для того, щоб ми розуміли, чому нам потрібні F-16, чому нам потрібно якнайбільше засобів ППО, аби тримати небо чистим над головами наших військових, нашої піхоти, механізованих підрозділів, які тут наступають і атакують. Тому це якраз кадри, власне, боїв біля Вербового. І питання, наприклад, чому так швидко не вдається рухатися от ця дистанція, 700-800 метрів, там так, до околиць Вербового залишилося от по цих от ділянках. Ну, тут півтора кілометра, але це вже село. А тут фактично перші вулиці, це 700-800 метрів, про які йшла мова в різних звітах, в тому числі там західних інститутів вивчення війни. От чому не вдається ці 700-800 метрів пройти? Ну, тому що ви бачите, просто накривають не тільки артою, але і бомбами доволі рясно всі ці поля, і насправді там, ну, без втрат фактично неможливо рухатись абсолютно. Поза тим, за цей тиждень маємо значні просування наших військ у цьому районі, і в бік Вербового, і в бік Новопрокопівки, і в бік Новопокровки так само. Крім того, вже сьогодні вже відбувалися ракетні обстріли Запоріжжя. Ми якраз у цьому районі, тому скажемо, що по Запоріжжю прилітали сьогодні іскандери. Така попередня версія Іскандер-М. От голова місцевої адміністрації військовий Юрій Малашко повідомив про те, що зранку поцілено було кількома ракетами попередньо-балістичними в об'єкти цивільної інфраструктури в Запоріжжі. І що найменше одна людина була поранена. Значно важчі наслідки були у Кривому Розі.
Там прилетів теж Іскандер, можливо, крилатий Іскандер К, і вдарив він по будівлі Національної поліції. Ракета там влучила в цю будівлю безпосередньо, завалила її, поранено 44 особи, серед них 9 поліцейських. Один, на жаль, поліцейський загинув, і це попередні дані, ясно, що багато поранених, тому будемо далі відстежувати інформацію, яка надходить із Кривого Рогу. Іскандер К якраз це той Іскандер, який може змінювати свою траєкторію, може огинати особливості рельєфу, і це така руйнівна важка ракета. Не виключено, що, наприклад, вона по Костянтинівці на Донеччині прилетіла. Ця версія абсолютно релевантна наразі, ніхто її не заперечив так само. От по Кривому Рогу якраз вдарили цими ракетами. Ну і це така близька відстань від окупованих територій, що важко, власне, відреагувати і сховатися після сигналу повітряної тривоги. Як тільки вона прозвучала, ця повітряна тривога, буквально минуло кілька хвилин, і ця ракета вже вдарила по Кривому Рогу. От така відбулася трагедія у нас у цьому районі. І ще про Херсон скажу. Взагалі на окупованих територіях нагадую, що росіяни в ці дні проводять псевдовибори, тобто знущаються там з людей, примушують їх голосувати, ходять озброєні такі патрулі окупантів по хатах, і от просто таки в людей виходу нема. Кого застали вдома, той мусить голосувати. Ясно, що ці вибори ніде ніяк не рахуються. Але правий берег росіяни продовжують обстрілювати. Вибори, як то кажуть, для них не привід зупиняти обстріли. І от по село Одрадокам'янка. І вчора прилітало по селу Одрадокам'янка. Це близько, до речі, до Дніпра воно розташоване. І вчора прилітало з артилерії і дрони, і там загинув місцевий мешканець. А буквально перед записом нашого огляду з'явилася інформація, що авіабомбу скинули на Одрадокам'янку, напевно, теж КАБ, і там загинуло троє мирних мешканців. Це от ситуація по Херсонщині. Ну, але є в нас кадри того, що на окупованих територіях відбувалося, а саме підрив машини з ФСБшниками в Олешках. Там якраз, як то кажуть, нагорода знайшла своїх героїв, а саме бомба закладена в автомобіль. І ФСБшники, які знущалися з місцевих мешканців, катували українців у Скадовську, така попередня інформація, тобто вони працювали десь на півдні регіону, і якраз приїхали в Олешки, може, в зв'язку з виборами, може, в зв'язку з іншою якоюсь, якимось завданням, в супроводі військових рухалися цим автомобілем і були знищені. Один загинув на місці, інший у лікарні, в важкому стані, сподіваємося, що не виживе. Ну і ще важливо згадати про п'яту за тиждень атаку шахедами на Одещину, там на Ізмаїл, на Кілію, на Рені. Знову летіли ворожі дрони. 16 з 20 шахедів знищено. Однак є кілька влучань. Ясно, що там і румунські телеграм-канали, і російські поширювали деякі відео пожеж. Внаслідок цих влучань важко просто ідентифікувати, чи це свіжі кадри, чи це кадри зняті там в ході, чи внаслідок попередніх атак. Бо, нагадаю, за цей тиждень це вже п'ята атака нічна. І всі вони, ну, збоку подібні абсолютно візуально. Людині, яка там не місцева і не знає, що саме за об'єкт був пошкоджений. Поза тим, мова про те, що росіяни не зупиняються і продовжують нищити портову інфраструктуру, місця збереження зерна, зберігання зерна. І от багато шахедів вдається збивати. Є у нас кадри того, як працюють гепарди, зокрема, на Одещині. От і збивають ці дрони. І дійсно, 16 з 20 – це добрий показник. Але деякі дрони продовжують влучати і викликати значні пошкодження в Ізмаїлі, в Рені, в Кілії і поруч з цими населеними пунктами. Отже, тут треба просто підсилювати далі і далі українську систему ППО в цьому районі, бо просто так ворог не відчепиться, а дронів цих вже наклепали росіяни доволі багато і вже на своїй території їх виготовляють і запускають їх з Криму, це Чауда, аеродром Литовище, і з Краснодарського краю, тут Приморсько-Ахтарськ, так само от звідси
запускаються ці дрони, летять над Азовським морем спочатку, потім над Чорним, аж до Одещини. Ось така у нас ситуація загалом по карті бойових дій, по всьому фронту. Сподіваюся, що цей випуск, цей огляд вам був цікавий. Якщо так, напишіть свій коментар. Напишіть, в принципі, будь-яка тема, питання, яке вас зацікавило, критика в тому числі. Все це вітається у коментарях. Ну і не забудьте лайк або дизлайк поставити цьому відео. Тут ви абсолютно вільні у своєму виборі. Важливо, щоб була активність і аби наша аудиторія на Ютубі росла. Ми з вами побачимося вже в понеділок. Дякую кожному за увагу. Завтра, післязавтра мій колега Ігор Гаврищак зі своїми оглядами буде разом із вами. Ще раз дякую і побачимось.